22 березня відбулося перше організаційне засідання новообраної громадської ради при Чернівецькій обласній державній адміністрації. Після затвердження порядку денного представники інтересів громадськості заслухали звіт Анатолія Круглашова, голови громадської ради попередньої каденції. Питання порядку денного у нас носили широкий характер. Як правило, переважали питання соціального і гуманітарного спрямування. Ми розглянули, наприклад, питання, пов'язані з, скажімо так, соціальним забезпеченням дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми розглянули питання щодо забезпечення прав людей з обмеженими важливостями, в тому числі доступу до різних адміністративних будівель. Ми розглядали питання тарифної політики і висловлювали своє, скажімо так, невдоволені рядом позиції, прохання їх врахувати, ці наші пропозиції. Ми не так давно розглянули досить добре підготовлене питання про розвиток та підтримку малого і середнього підприємництва. Двічі ми розглядали питання освіти, один раз реформування та проведення ЗНО, другий раз ми розглядали більш поточне питання, але важливе для нас це про стан викладання української мови в середніх закладах нашої області. Розглядали ми і суто економічні питання, не всі з яких знаходили підтримку на засіданні Ради. Так, наприклад, ми фактично відклали питання, пов'язані з підняттям платні за пасажирські перевезення в межах області і міжобласних. Потім на засіданні обрали голову дорадчо-консультативного органу вже другої громадської ради. Ним знову став Анатолій Круглашов, представник Чернівецької міської організації «Буковинський політологічний центр», а його заступником – Володимир Старик, голова товариства «Український народний дім» у Чернівцях. Згодом на засідання завітав голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Папієв. Він висловив сподівання, що громадська рада розробить рекомендації для покращення ефективності, вирішення гострих соціально-економічних питань області. Якщо ми розбудовуємо європейського зразка країну, то нам необхідно, щоб інститути громадянського суспільства мали такий самий доступ до процедури прийняття владних рішень, законодавчих рішень, як це робиться в Європі. В Європарламенті є така структура, як Європейський соціально-економічний комітет, до якого входять представники роботодавців, представники профспілок, представники держави і представники, там формула 3+, громадянського суспільства. Також на першому організаційному засіданні мали обирати секретаря. Було запропоновано кандидатури Анциперова Арсенія, голови Чернівецької міської громадської організації «Громадська спілка Буковинська партнерська агенція», та Мручковської Ельвіри, голови Чернівецького обласного громадського молодіжного об'єднання «Сучасник». Проте через однакову кількість голосів у обох кандидатів та неспроможність членів засідання дійти до єдиного спільного рішення щодо третього кандидата для переголосування, це завдання перенесли на наступне засідання. На завершення зустрічі очільник краю вручив активним членам громадської ради почесні грамоти та книги, видані у рамках обласної програми підтримки книговидання. Загалом учасники відзначили, що перше засідання громадської ради було досить демократичним. Нормально, конструктивний, скажімо так, деколи з певними трошки розбіжностями поглядів, але це демократичний процес, де, як не в нас в громадській раді, скажімо так, яка представляє громадські інституції краю, має бути високий рівень демократії і прийняття рішень. Воно відповідає своїй реалії, це впровадження демократичних засад, засад самої громадської ради, і відбулося на досить демократичному рівні, тому що прислуховувалося до кожної думки і старалися врахувати думку кожного члена громадської ради. Вікторія Яшан, Ігор Бондаренко, інтернет-канал «Чернівці ТІВІ».